Шановні, сьогодні з нами Роман Лещенко, міністр аграрної політики та продовольства України. Важливе питання: продовольство України. А пане Романе, вітаю вас! Доброго здоров'я. Я почну, можливо, так дещо здалеку. Ви вже даруєте, та але це ж дуже важливе питання про нашу рідну земельку українську. Це yeah. ж це ж наш найголовніший активний ресурс. Правильно на мою думку, так найголовніший. Земля і люди на своїй попередній посаді в Держгеокадастрі ви заявляли, що у держави вкрали 5 мільйонів гектарів сільськогосподарської землі. От концептуально, так як ми зараз до цього ставимося, як до того, що це вже сталося, і треба, якби всім пробачити, привітати з придбанням 5 мільйонів землі і рухатися далі? Чи все-таки повертатись до цього питання і повертати землю в державний актив? Три позиції. Перше. строків давності по цим правопорушенням немає. Друге. Кількість і обсяг земель, вона нам відома, яка виведена з державної в приватну власність через механізми безоплатної приватизації, через відповідні знищення документів, реєстрів. І третє: проведення земельної реформи і впровадження земельного моніторингу дає можливість нам бачити все в режимі реального часу. Ми ось було 100 днів ринку землі, презентували на геопорталі. Чотири тисячі громадян України, які скористалися правом безоплатної приватизації, двічі, тричі, хтось четверо разів, хтось п'ять разів отримував. І на геопортаці знамениті два гектари. Так, так, так. Ви на геопорталі в режимі реального часу можете побачити, де отримав землю. Нажимаєте на земельну ділянку. Зразу документ офіційно підписаний чиновником. Правоохоронні органи над цим працюють. Це перша хвиля, яку ми подали. І ми будемо насичувати і подавати відповідну інформацію. Не можна. Це просто так залишити. І ця земля, яка з держави прийшла в приватну власність в зв'язку з проведенням земельної реформи, вона має повертатися в комунальну власність, в землі громадам. Громад... Через суд? Через суд, безумовно. Тому що ну, ми в правовій площині працюємо через рішення суду, відновлення або добровільна відмова громадян, які скористались правом безоплатної приватизації п'ять разів. Добровільно відмовитись на користь громади повернути землю і не зловживати своїми правами. В противному випадку це кримінальна відповідальність, це шахрайство, тому що ви, коли подавали заяву і стверджували, що ви ніколи раніше не отримували земельну ділянку, виводили ОМАДу, ну безпосередньо державу, ви підписували документ і паралельно в одній області, в іншій отримували по 2 гектара. Цинізм ситуації просто зашкалює. Буде у вас можливість, пане Дмитро, просто. Поклікайте на геопорталі і подивіться на цю красу, яка сьогодні є. Але це тільки початок. Зараз оприлюднимо юридичних осіб, яких зараз у нас в рамках земельного ринку немає. Ми їх виключили з обороту, а вони в нас, з'являється, були до 1 липня, акумулювали сотні гектарів, купували, продавали навіть 30 червня бідні торгували попід ніч. Відчужували землю, встигали, перекидку робили на це, щоб на балансі юридичних осіб. Ми зараз оприлюднимо. Побачить бенефіціарів. Це, вели, це великі компанії, так? Ви знаєте, в чому феномен? Дуже багато так званих. Ми їх називаємо фунтів, просто які громадянин України дивимося, які в нього доходи, В нього й доходів немає. Буває таке, що людина без постійного місця проживання, а вона засновник компанії, де на балансі 700 гектарів. Що за історія? Аналізуємо, співставляємо, відпрацьовуємо з правоохоронними органами. Пане Дмитро, те, що за 30 років відбувалося одним чудним моментом, за кілька місяців ти не зможеш це все повернути. Це дешевий популізм, коли говорити, що ми дуже швидко це повернемо. Але ми оприлюднюємо, показуємо і ми даємо суспільству всю цю аналітику, і результати дуже прості. Не ми, а всі рейтингові соціологічні дослідження показують, що ставлення до земельної реформи змінилося. За останні рік і підтримують земельну реформу. Ми про це ще з вами поговоримо. Так. А на бенефіціарів, а, ось а, такого розподілу земель, де ну просто земля оформлювалася на фунтів, угу. так? ви вважаєте реально вийти? А ми знаєте, яким чином дивимося? Там же ж сітки формувалися, і фунти здавали в оренду землю, в суборенду. Потім ми дивимося, хто обробляв цю землю, в кого вона в податковій звітності була показана, де вирощувалася продукція. Або дивимося пов'язаних осіб. Тобто фунт. А потім якимось жін, дивним чином сім'я чиновників тут з'являється. Якісь і при дивних обставинах в 2016 році керували обласним управлінням державного кадастру. Який збіг? Так. Да, і такі феноменальні збіги, і е, сестра е, брат е, теж стали господарювати, ведуть особисте селянське господарство. І таких речей дуже багато. Просто що нас шокує, е, дуже багато документів е, знищувалося, е, підроблялися документи. Хаос, який існував в земельних відносинах, наприклад, для мене є чітко зрозуміло, чому не було земельної реформи. Роман Лещенко сьогодні з нами, міністр аграрної політики та продовольства України. Продовжимо розмову після випуску новин. Роман Лещенко з нами, міністр аграрної політики та продовольства України. Зачепили ми з вами а, цю феноменально важливу для українців тему. Я просто це бачу по вайберу. А як люди реагують, наскільки це важливо? Та про земельку говоримо, шановні. Та хто її, придбав, придбав, а хто не встиг, той запізнився, я так розумію. І знаєте, коли я говорив про те, що далі з цим всім робити, ну про 5 мільйонів гектарів землі вкраденої у держави, а я думаю, що це не остаточна цифра, моя така думка. Так і є. Так і є, так. Потім, я запитав у вас, як все це через суд вирішувати, а потім подумав, чомусь згадав про судову реформу в країні. Я, я не знаю чому, але згадав одразу про судову реформу. Але подібні практики вони ж і сьогодні існують. От я бачу зараз повідомлення, компанія МХП пропонує працівникам холдингу викупити у нинішніх власників. Сільхозбемлі, які він орендує, передати їх в оренду МХП. Про це пише видання дзеркало тижня, в розпорядженні якого є внутрішня презентація МХП. Чи це вже щось інше? Ну, власне, це історія про 100 гектарів. Ми ж поставили обмеження, і наша філософія земельної реформи полягала в тому, щоб агрохолдинги не допустити. До ринку землі з точки зору концентрації в 200 тисяч гектарів. Пане Дмитро, ви пам'ятаєте первинну редакцію і на земці двісті тисяч гектарів. Але з точки зору принципів права і безпосереднього володіння користування розпорядження, ми не можемо обмежити окремих суб'єктів господарювання але і заборонити громадянам України купувати землю до 100 гектарів, якщо вони мають підтверджений дохід. Тому як з точки зору конституції безпосередньо земельного законодавства, якщо працівник компанії має задекларований дохід і він підтверджений цей дохід, і він не має відповідних інших застережень, там санкційних списків, він а, має відповідно реєстраційні документи, моє нотаріус переявляє працівник, не працівник, він має право купити цю землю і він має право передати її в оренду. Єдиний великий плюс в тому всьому, коли зеркало тижня пише про те, що хтось хакнув земельну реформу, це ніщо інше, як іде маніпуляція, оскільки ми повністю в режимі реального часу бачимо всі транзакції, хто купує, хто здає в оренду і так далі. І наша філософія полягає в тому, що. Громадяни можуть купувати землю, здавати її в оренду, і в тому числі і аграрним компаніям, які мають велику кількість землі у розпорядженні. Питання лише дотримання концентрації, питання дотримання законодавства щодо походження грошових коштів, і питання дотримання інших нормативів. І е, я вам хочу наголосити, пане Дмитро, чому ми зробили перехідний період до 24 року. Тому що ми давайте відверто. Ми, аналізує... Або завжди, завжди ж так, того. ми аналізуємо, дивимося, які є недоліки. Я постійно наголошую, що земельна реформа живий організм, що потрібно доопрацювати, які є моменти, правозастосовча практика, оцінка і так далі. І ми це все відпрацьовуємо і готуємо зміни до законодавства з точки зору вдосконалення земельно-правового регулювання. Але те, що презентацію МХП показали, ну. Є ця презентація. Ми, ми дивилися, вона не обмежує право громадянина купити землю. Якщо ви працівник компанії не аграрної, ви маєте дохід, ви можете купити землю. Ми вас в цьому не обмежуємо. Але ліміт 100 гектарів. І податкова вас запитає, за які гроші купили, які доходи, і ми дивимося, реєстр речових прав. Ми це все повністю відслідковуємо. Я можу дати сьогодні. Не ви зараз говорите про ідеальний варіант, як це так. має працювати так. так? А, але от виходячи з ваших слів, чи можна зробити висновок, що концентрація відбувається в обхід тих запобіжників, які було розставлено свого часу законодавством? Я думаю, тут важливо пояснити слухачам, хоча вони і самі це розуміють, чому може бути шкідливою надмірна концентрація. Угу. Так, ну тому що я по-простому дозвольте так. А тому, що великі чи величезні, ну вони завжди розчавлять маленьких. А оцей баланс він є дуже шкідливим, як на мене. Якщо ми говоримо про європейський тип економіки, якщо ми говоримо про там латиноамериканський, немає питань, але вся Європа створена з фермерських господарств невеличких, в тому числі, скажімо так. От з того, що я бачу, і те, що я чую від маленьких фермерів, ну їх чавлять. І, і це, і це не важко пояснити, чому тому що, ну уявіть, ми вже там судову владу з вами згадували, і все таке інше. Коли а, сперечаються величезні агрохолдинги з маленьким фермером, у якого вибачте два трактора в оренді, і він виплачує на них а, mm -hmm. виплачує відсотки за кредитом. Хто кого переможе? В нашій системі координат. Я, я думаю, що тут. Якби питання абсолютно зрозуміло, чому, а, чому шкідливою може бути для майбутнього країни надмірна концентрація а, там в кількох, в кількох руках, чи, чи у кількох кланів, чи у кількох компаній а, оцього саму, самого найголовнішого ресурсу країни? тезисно відповідаю. Я власне, і прихильник цієї концепції, тому що коли уряд гончарука презентував 200 тисяч гектарів в одні руки, і коли суспільство не сприйняло це все, і ми. А, із аграрними асоціаціями ми ж відпрацьовували модель, яка буде компромісною, яка влаштує. Тому виключені іноземці і поставлені запобіжники в значній кількості і концентрація обмежена до 100 гектарів. Для того щоб ми працювали середній клас і малі фермери були в фарватері. Державна підтримка 579 в цьому році мільярд доларів. Це ніколи такого не було. Державна підтримка від Міністерства аграрної політики малим середнім фермерам, компенсація кредитної ставки, компенсація сільгостехніки на тваринництво підтримка. Третє. Зараз в п'ятницю ми проголосуємо закон про фонд часткове гарантування кредитів для малих фермерів. Це стосується до 500 гектарів пільгові кредити на 10 років на викуп землі. Наступна теза. Всі фермери в Україні, які мають землі на акті постійного користування до 100 гектарів, які ще в 90-х отримували землю, це мова йде про півмільйона гектарів, отримують землю на викуп її на 7 років по нормативно грошовій оцінці. Тобто, це фактично вартість річної оренди, яку вони платили в державу. Тобто ми їх так само підсилюємо. Але я публічно заявляю: до того моменту, поки не буде забезпечена інфраструктура ринку землі, щоб малий та середній мав як фінансові інструменти викупу. Так і мав необхідність розвивати своє сільськогосподарське виробництво, ми не будемо лібералізувати ринок, тому що нам основне забезпечити, щоб смалий та середній клас аграріїв мав не тільки можливість працювати на землі, а й доступ до всіх необхідних фінансових інструментів. І ця домовленість у нас наявна на рівні законодавства. Вона підтримана всіма профільними асоціаціями, агрохолдинги це менше. 25% в структурі сільськогосподарського виробництва вони є меншістю. А ми слухаємо більшість. А більшість це 50% середняки і ще 25% п'ять малі. Там це мова йде до тисячі гектарів. Так от, ми з ними в концентрації, і ми рухаємо земельну реформу. І земельна реформа відбулася в Україні вперше за 30 років тільки по одній простій причині, що був знайдений компроміс між всіма ключовими стейхолдерами. А Роман Лещенко з нами, міністр аграрної політики та продовольства України, продовжимо розмову вже за кілька хвилин. НВ. Роман Лещенко з нами, міністр аграрної політики та продовольства України. Ну і ми і, і в перерві ми говорили на цю тему. А, і про земельну реформу. Між іншим, якою є а, ситуація, чи можна зараз робити? Я розумію, це там проміжні підсумки. Та але до прикладу, якою є кількість угод на сьогодні? Стосовно продажу купівлі землі, ви володієте? Так, 80 тисяч гектарів було відчуження. Мова йде про більше, ніж 30 тисяч земельних ділянок. Ціна сьогодні, якщо брати загальну, більше 40 тисяч. Якщо відсікти найбільш дорогі земельні ділянки, це близько 5% Київ, Львів, Одеса. Це сільськогосподарського призначення земельні ділянки, але вони об'єктивно не будуть використовуватися під сільське господарство. Там вони підуть під забудову. Під забудову. Так то в нас середня ціна сьогодні десь близько 33-34 тисяч гривень, і ціна постійно зростає динамічно, потихеньку зростає ціна. А ви, до речі, спокійно ставитесь про стосовно зміни цільового призначення? Так, звісно, ми для цього прийняли закон 2194 зараз. Про децентралізацію, про дерегуляцію в землеустрої. Зміна цільового призначення це була схема хабарницька на два роки процесу, довідки, дозволи і так далі. Тобто вона існувала і раніше, але, так, але зміна цільового за, призначення за, за чорну готівку так, все це вирішували. Так. Зараз це максимально спрощено, прозоро, рішення приймаються онлайн-реєстрація, документи, все максимально відкрито. Для того щоб бізнес не відчував цієї проблематики з точки зору формування незрозумілих корупційних всяких схематик і дерегуляція, яку ми провели цільове призначення сьогодні спрощене до мінімуму. але ж Україна при цьому так поступово втрачає свій цінний ресурс в якості земель сільськогосподарського призначення. Дмитро, не вірте в це все. Це риторика наших опонентів, які розказують про те, що люди любимої це ж хочуть змінити цільове призначення. І побудувати завод, або там хочуть будинку. Ні, Завод це ще може і непогано. Там будин, котеджі, як правило, котеджі. для чиновників будуються, здебільшого. Пан, я пане я Дмитро, не скажу, що виключно для них. Пане Дмитро, якби ви побачили, скільки побудовано і скільки як схем, схемат, схематизували і міняли цільове призначення, то повірте мені, ви підтримали б дерегуляцію самим першим чином. Суть полягає в тому, що не треба ховатися, відкрито прозоро робіть, здійснюйте все офіційно законному порядку. І, будь ласка, ви власник землі, хочете змінити своє ну, призначення. Будь ласка, змініть. Ми не припинимо бути аграрною Україною? в тому числі, от я завжди кажу, в тому числі й аграрною Україною. Ні, нам це не загрожує. І я вам скажу відверто, ми прописали такі запобіжники, що якщо ви щось хочете там займатися якоюсь хімією незрозумілою, то ми зробили запобіжник із точки зору відшкодування втрат земель сільськогосподарського призначення. Там космічні штрафи. І методики розрахунки у нас це все прописано. Ми це відрегулювали, але основна була логістика земельної реформи: провести дерегуляцію, щоб звичайна людина могла максимально отримати доступ до інформації, могла операційно швидко приймати рішення і комунікувала не з чиновником, десь в Києві, а з громадою на місці. Ось ці 80 тисяч гектарів землі, так які куплено продано mm -hmm. після початку роботи ринку. А що це означає? Це ж невелика кількість, мені здається. Люди не поспішають продавати землю. Так, український народ мудрий, люди розуміють, що земля недооцінена, вартість буде зростати. Сьогодні є доступ до інформації у людей, аналізують наших сусідів, Польщу, Румунію, Болгарію, Словакію, де за 20 років земля виросла, вартість в 10 разів. Сьогодні в Польщі вартість гектара землі більше 10 тисяч євро. А починали так, як і ми. 800 євро починали, була ціна і так далі. Україну чекає такий же шлях, але все буде набагато швидше, тому що продовольство в світі ціни зростають. А баланс земель, які є родючими, зменшується зв'язку з глобальною зміною клімату. Ефективність сільськогосподарського виробництва теж динамічно розвивається. Україна фіксує рекордні показники врожайності, приріст росту агросектору плюс 10% за 9 місяців. І земля. Стає найбільш цінним активом. Це набагато краще, ніж однокімнатна квартира в Києві, або якийсь автомобіль, або будь-які інші активи. Феном... Тобто, тобто, ви закликаєте не продавати землю. Дивіться, я закликаю не поспішати з відчуженням, тому що це найкращий банківський депозит. В чому феномен, пане Дмитро? Оренда кожен рік зростає, і капіталізація вашої землі зростає. Сьогодні найбільша претензія до міністра аграрної політики з точки зору ринку землі. Це те, що є бажаючі купити аграрії, а немає де купити. Каже Роман Миколаївич, люди не хочуть продавати. Я кажу, і слава Богу, оренда, конкуруйте. Ми зараз зробили велику перемогу в вересні місяці, запустили електронні земельні аукціони для всієї країни. Прозоро. Тепер можна будь-хто реєструється, будь ласка, хто дає кращу ціну оренди, орендує, використовує землю, гроші йдуть до місцевого бюджету. Тому що філософія земельної реформи це не лише просто про землю хтось має купити чи продати. Це про спроможні громади, це про наповнення бюджету від земельного податку, це про інвентаризацію, це про геопортал відкритих даних, де вноситься вся інформація про ліси, про водні ресурси, про землю, про інфраструктуру. І це шлях, який буде рухати країну вперед, але це роки. Тривожною була був ось цей аргумент про те, що про можливість зняття родючого шару землі, uh -huh. так ну одразу такі картинки загалом апокаліптичні виникали. Uh -huh. Якою є ситуація зараз? Знімають родючий шар землі. Ви знаєте, ні вагонів немає, які вивозять чорнозем, і родючий шар знімають. За ці 100 днів ми аналізуємо чи є ситуація з зняттям родючого шару, вивезення його кудись. Ми таких фактів не встановили. Відповідно про те, що залякували опозиційні політики, що основна суть земельної реформи полягатиме в знятті родючого шару і вивезе його кудись у вагонах, не підтвердилось. Чергові фейки, маніпуляції, брехні вони призвели до того, що насправді суспільство зрозуміло, що це було ніщо інше, як протидія земельній реформі. Суспільна думка змінюється. Земельна реформа. Підтримки в суспільстві згідно з останніх соціологічних досліджень, і Демініціатив, і КМІСу. Зростає підтримка. Більше 50% громадян України вже підтримують земельну реформу. Окремо хочу сказати, що найбільша цінність для нас сьогодні це те, що ми в режимі реального часу бачимо всі транзакції по землі, бачимо власне ті можливості. А головне, що громади активно включилися зараз в процес інвентаризації. Процес наведення порядку і сьогодні громади просять е, нас е, можливість оподатковувати кожен гектар української землі. При цьому, от при цій відкритості, проблема з рейдерством, та чи фіксуєте ви помилки в роботі реєстрів? Яким чином фіксується ця історія? Чому вони ну якби виникають? А я думаю, що вони не просто так виникають. Згідно з даних Міністерства юстиції, нема жодної скарги за 100 днів ринку землі, пов'язане з купівлею продажем землі, шахраями або рейдерами, станом на сьогодні, якщо ми говоримо про ринок землі, про купівлю-продаж. Я скажу чому, тому що нотаріус перевіряє правильність поданих документів, проводить перевірку по більше, ніж 30 ключовим критеріям, по яким чітко встановлюється особа, походження коштів чи накладено санкції, всі правостановлюючі документи. Система дуже зарегульована з тією метою, щоб відслідковувати всі транзакції по землі, його знаєте, це фінал зараз, на жаль, та але все-таки, оскільки ви говорили про те, що вартість землі буде збільшуватись, завжди шкода виробників. Я от дивився на європейських виробників, коли mm -hmm. ось ця картинка, коли, наприклад, фермери там масово виливають на знак протесту молоко своє, та mm -hmm. до прикладу, або коли вони змушені викидати врожаю цього року, агросектор. Зазнав значних втрат через неможливість збуту продукції. У нас проблема була по виробництву кавунів в Україні, була проблематика. Причина, що сектор забезпечив площі приблизно ті самі, але за рахунок опадів і сприятливих погодних умов рекордні врожаї зафіксували по виробництву кавуна. І ціна ввалилася на ринку через те, що ну, реально пропозиція була набагато більше, ніж попит. І в цьому питанні була критична точка. Але проблема в чому полягає? Що на жаль, виробництво здійснюється на землях, які, на жаль, в тіньовому обробітку, і держава їх не бачить. Тому для цього ми проводимо зараз реєстрацію і податкування відповідних земель, щоб мати їх в контролі. Роман Лещенко з нами сьогодні був, міністр аграрної політики та продовольства України. І ми вам, шановні, дякуємо за вашу увагу. До зустрічі. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.